Тричі на тиждень по 4 години пані Надія змушена проводити на лікарняному ліжку. На штучній нирці жінка вже 6 років. А все через вроджену хворобу, яка почала прогресувати після пологів. Процедуру гемодіалізу лікарі призначили у 2011-му. Тоді їй і поставили невтішний діагноз. Хронічна хвороба нирок 5-ї стадії, вроджена вада розвитку гіпоплазія лівої нирки, рефлюкс, нефропатія, хронічний ускладнений пілонефрит, уремія коригована. Гемодіаліз, вторинна анемія другої ступені. У руці жінки зараз штучна судина – фістула. Вона з'єднує між собою вену з артерією. Таким чином вдається підвищити об'єм кровотоку. Щоб був швидший поток крові для апарату. Тоді швидше, більша кількість крові чиститься. Зараз життя молодої мами залежить від апаратів. Постійно проходить жінка і дороговартісне лікування. Адже з часом почали розвиватися і інші хвороби. Шанс на те, що вона зможе жити довго і повноцінно, є. Це пересадка донорського органу. Однак можливості зробити таку операцію у пані Надії немає. У нас на Україні треба мати свого донора. У мене його немає. А в другій державі воно приблизно 70 тисяч доларів коштує. У Мінську. Наприклад, я писала, дзвонила, і вони мені казали так. Одне обстеження в Мінську коштує 7 тисяч доларів, щоб 4 дні обстежитися і змогти там стати на чергу. На сьогоднішній день хворих з термінальною стадією ниркової недостатності в районі 12 чоловік. Вони знаходяться в центрі гемодіалізу. Троє – це жителі міста Рахів. Надія Чичик – наймолодша. Їй ще не виповнилося 30 років, ситуація складна. На лікування на даний час коштів в неї не вистачає. Допомагає міська влада, допомагає районна влада, жителі міста. Але цієї допомоги на сьогоднішній день недостатньо. Зібрати гроші на пересадку органу можна лише спільними зусиллями. Перерахувати кошти, щоб допомогти пані Надії, ви можете на рахунок, який бачите на своїх екранах. Шанс, який врятує молоду рахівчанку, залежить від кожного з нас.